Часто голод емоційний призводить до голоду фізичного, бо з'їсти щось смачненьке чи не найшвидший спосіб отримати задоволення. Страви з найяскравішим смаком приносять найбільше задоволення. Отож, електричний гриль італійського бренду DeLonghi можна вважати не лише кулінарним девайсом, а ще й універсальним антидепресантом. Бо все, що він готує – м'ясо, рибу, овочі, фрукти, яєчні, бургери, ковбаски, паніні, запіканки та навіть вафлі – смакують дійсно белісімо. Не знаю, чи варто щось говорити про візуальний дизайн, ви, напевно, і самі все бачите. Виглядає гриль стильно та лаконічно, тож вдало інтегрується у кухонний інтер'єр будь-якого оформлення. А от функціональний дизайн тут на п'ятірочки, і говорити про нього можна довго і багато. Наприклад, регулювання рівня та фіксація верхньої кришки дозволяє працювати електрогрилю в декількох положеннях. В розкладеному як барбекю, закритому як гриль та напіввідкритому в якості пічки, що створює безліч конфігурацій для точного дотримання будь-якого рецепту. Завдяки своїй поліфункціональності один гриль може заміняти декілька кухонних приладів. Хочу відмітити зручність та ергономічність рукоятки на верхній кришці. До того ж, вона має практичне термостійке покриття, що не проводить струм. Візуально приємно і інтуїтивно зрозуміло зроблена панель керування. З першого погляду на неї з'являється розуміння, як увімкнути, що натиснути та куди крутити. От кнопка живлення. Поворотні перемикачі – то регулювання температури нагрівання пластин. Плюсик і мінус коригують час приготування. Усі обрані налаштування відображаються на рідкокристалічному екрані. Також є кнопки автоматичного вибору режиму роботи – контактний гриль, піч чи барбекю відповідно положенню кришки. Єдине, не одразу вдається збагнути, що то за штукенція з дивним позначенням. А це місце підключення електрощупа, який йде в комплекті з грилем. Та взагалі пакет комплектуючих, як на мене, прям солідний. Дві ребристі пластини, дві пласкі, пара характерних пластин для приготування вафлей, електрощуп, дозатор для вафельного тіста та знімний резервуар для жиру. Усі пластини мають надійне антипригарне покриття і розраховані на миття в посудомийній машині. А ще доволі велику робочу поверхню – 37 см довжини і 23 см ширини. Тож на такій площі нагріву можна готувати декілька страв для великої сім'ї або для компанії друзів. Електрогриль DeLonghi має мобільний додаток, який допомагає готувати по-ресторанному смачно навіть таким кулінарним профаном, як я. Залежно від обраного рецепту, програма запропонує найкращу конфігурацію нагрівальних пластин, допоможе встановити потрібну температуру і час приготування, а також дасть детальні поради для ідеального смаку страви. До того ж, в додатку доступна книга рецептів, де зібрано багато страв, які ви можете приготувати на грилі. Отже, універсальність, зрозумілий в керуванні і легкий в догляді грилю барбекю DeLonghi CGH1130DP готовий щодня робити ваш настрій трошечки кращим завдяки ідеально приготовленим стравам. Дякую, що додивилися до кінця, до наступних відеозустрічей!